Доброго дня всім. Звати мене Рудий Михайло. Я студент 4-го курсу Львівського національного університету імені Івана Франка. Навчаюся на факультеті електроніки та прорадівської технології технології. Сьогодні я би хотів представити вам свою доповідь на тему використання кросплатформового інструментарію розробки програми «Обезпечення IQ» і сьогодні навчальних програм. Саме найперше я хотів сказати, що комп'ютерні технології вже розвиваються давно, і найперший розвиток це було використання у наукових та навчальних цілях. Але дуже багато застосовується, але найбільше застосування там було тепер. Тепер ми бачимо, що буквально в кожній школі стоять комп'ютери, діти чи учні, чи студенти з ними працюють, на них навчаються, і в майбутньому взагалі планується перевести на комп'ютеризоване навчання. Тому використовується все більше і більше, тому з використанням комп'ютерних технологій, тому треба використовувати якісь програми, на яких буде працюватися, на яких ми будемо працювати також, або навчатися, або для різних чоловіків, для різних чоловіків. Також дуже особливо використовувати програми для математичного вчислення, але як ми звикли програми, різні, які є хороші досить для використання, вони мають, я б сказав, такий поганий інтерфейс, тобто вони є, ми всі закликки з телеграмами мають такий, чи досить екран, чорно-білий, консоль напишемо, ми нічого не бачимо, не інтуїтивно, тобто ми не зрозуміли, якщо людина з тою програмою не стикалася, не працює, вона не може зразу сісти і зразу почати за нею працювати. Тобто, треба спочатку ще прочитати якийсь мануал, зрозуміти, як вона працює, вивчити все. І тому зараз все більше набуває створення програм, які мають дуже хороший інтерфейс, от якраз OneCompute, вона дозволяє це зробити. Далі я хотів вже розказати про саме про що це таке є і навіщо. OneCompute це є кросплатформа сервісу програмного забезпечення, мовою C++. Можна написати також і C, ніхто тому не забороняє. Також хотів би сказати, що тут не є чиста мова C, це є так і це специфічна мова C з своєю специфікою. Також основною перевагою OneCompute є те, що вона дозволяє писати кросплатформні програми, але кросплатформність тут полягає в тому, що ми для того, щоб писати інші операційні системи, нам потрібно для кожної операційної системи скомпілювати цю програму. Тобто потрібно для Windows поставили Qt, скомпілювали, маємо програму для Windows. Для Linux можемо для Linux. Також Qt дозволяє писати програми для мобільних пристроїв. Під Symbian, що дуже якраз, от якраз тепер якраз новий Qt 5.0, який має вийти в 2012 році, він якраз найбільше силається на те, використання мови вже не як C, а використання мови QML, і вона трішки по структурі схожа на CSS для формування вже мобільних пристроїв, тому що мобільні пристрої зараз набагато дуже велике поширення, така перспектива більше видається на те. Також я хотів сказати трішки про розробниками Qt, це є Хавард Норт і Айрих Чемберг, які почали розробляти Qt ще у 1991 році. Потім вони заснували свою фірму QStar Technologies, яка потім була переназвана TrueTech. Після того це було ще в 90-х роках, а на сьогоднішній час це є Qt Software, програма, на якій володіє Nokia, яка розвиває якраз Qt і випускає нові версії, і слідкує за нього, вкладає кошти в його розвиток. Також я би хотів сказати, що Qt дає змогу робити платформо-залежне програмування реально, зменшуючись від вибір і творчі можливості. І він надає користувачам те, чого вони хочуть. Швидкі програми, які мають хороший інтерфейс, працюють належним чином. Розробникам надають те, чого вони бажають. Середовище, яке можливо записати менше коду, створюючи при цьому більше. Завдяки цьому програмувати стає набагато легше, набагато цікавіше. Тобто ми хочемо програмувати, а не нас не зде. Так, ще б хотів сказати, що Qt, тобто є різні версії Qt. Qt є оболонки, як Qt консоль для зроблення застосунків без графічного інтерфейсу, тобто консольні варіанти. Є Qt Desktop Lite, це полегшена версія для десктопних застосунків, яка не включає в собі формування баз даних та мережі XML. Є Qt Desktop, це повноцінна версія, яка включає всі компоненти. І є ще Qt
Qt Open Source Edition, повна версія зроблена для розробки відкритого програмного забезпечення. Ще би хотів сказати про те, там буде далі буде слайд про Qt поширюється за ліцензію GNU GPL 2 і 3. Тому от якраз тому вкрати це є вільне програмне забезпечення, яке дозволяє, вона саме є вільне, дозволяє писати нам вільне програмне забезпечення, яке ми можемо не використовувати, тобто писати самому використовувати. Далі я би хотів сказати трошки про основні характеристики саме цієї оболонки. Це використання Object Computer, попередньої системи обробки початкового коду. Якраз, і це якраз система на Object Computer, ще такі вводить поняття в Qt, які є сигнали з ноти, які дозволяють розширити диапазон Qt і дають багато кращих можливостей. Також Qt комплектується середовищем графічного інтерфейсу Qt Designer, який дозволяє створювати графічні інтерфейси з допомогою миші, які ми можемо накидати всіх різних компонентів, поєднувати. Кожного чіпі маємо повноцінний графічний інтерфейс, який вже буде працювати. Також на програмі є ще те, що ідеологія створення кодів базується на таких на менеджерах компоновки, таких еластичних, вони дозволяють, нам не потрібно вже писати самому коду, коли програма багато дуже великої проблеми, коли програма зменшує розміри, вони автоматично все підійдуть. Тобто нам не потрібно писати, щоб розмір якихось компонент зменшувалися чи розширювалися, не потрібно це застосовувати. Все це нам вже робить Qt набагато менше, набагато простіше. Також є в поставленій світі мобільна програма Qt Linguist. Це утиліт, яка дозволяє робити інтернаціоналізацію програм. Тобто можемо дуже легко створити програми під різними мовами, чи англійською, будь-яку мову, яку ми хочемо створити. Дуже дозволяє, дуже просто. Також є Qt Assistant. Це довідкова система, що дозволяє зробити хорошу довідкову систему по вашій написаній програмі, а також по самому Qt. Тобто, щоб користувати сам, що саме це є, робиться дуже просто. І також, може бути виписано в цьому інших нових програмуваннях, що дуже багато використовується. Це в C-Sharp, в Python, там в Python це є PyQt, в Perl'і є використовується. Найчастіше, я знаю, розробники використовують у Python. Тобто математичний апарат, або якийсь все працює на Python, а форми, що ми створюємо самі на Python, і дизайн, створюється на Qt, і це все під'єднюється і прекрасно працює. Наступний слайд, будь ласка. Тут я би хотів сказати якраз вже про використання Qt. Тобто, що за які гроші, де його використовують. Тут якраз наведено основні такі найбільш програми, де використовувані Qt, це робочі стіл KDE, використані для там використані цей веб-браузер Opera. Більш попередньо інтернет пейджер Skype, всі ми працюємо, всі бачимо, де написано по моєму Skype. Перепрошую, Николай Q'юту. Також використовується в Adobe Photoshop Adobe, це написання до нього офлайн. В різних програмах ми бачимо, туди на слайді нас було написано. Наступний слайд тоже. Тут я казав слайд про трошки про GPL. Що нам надає, ми можемо писати відкриті програмні засоби з відкритим кодом, відкрити і поширювати. Людина може взяти цю програму, відкрити, дописати щось, що їй потрібно, і далі поширювати відповідно програмне забезпечення. Наступний слайд. Також я хотів сказати, що якраз тема має це використання для розробки програмного забезпечення і для навчальних програм. От якраз мною була розроблена програма, навчальна програма, називається DS, це програма для численного інтегрування системи диференціальних рівнянь, яка може використовуватися для, тобто ми задаємо диференціальні рівні на першу чергу, вона дозволяє нам їх порахувати в застосуванні, і може бути дуже широкі, як і в математиці, так і в науці, коли ми маємо якісь моделі, які моделюються диференційні рівняння, нам потрібно змінити розвиток, вона дозволяє розв'язати разом з рівнянням у вигляді графіки, ми маємо, що може працювати, також видає дані, можемо ці всі дані зберегти, тому витрачі. Тут я б хотів розповідати можливості. Наприклад, це як варіантний та звучний інтерфейс, робота з гарячими клавішами, тобто, щоб могли не тільки працювати з допомогою миші, можна працювати тільки з допомогою клавіатури, взагалі навіть без миші можна працювати з нею. Також для розв'язання самих дифференціальних рівнянь використовується три методи. Це методи можна бути максимум, а це забагато, третій раз разом самого третього порядку. Також ще є автоматичний вибір кропки інтегрування в залежності початкових параметрів наших систем. Також користувач може створити образ нових систем. Тобто ми створюємо нову систему, задаємо її ім'я,
Сергія Мунірозна, програма фактично нам створить всі закладки, тобто доведення початкових умов для вибору методу, ну, всі різні програми. Наступне. Далі це можливість. Отут бачимо якраз головне вікно, вона дозволяє створити багато різних вкладок. Тобто можемо переключатися, працювати, як то, що казав, створюється відповідно за дорогу, створюється для початкової операції, для переваги є те, що ми тут формулу можемо вродити конструкцію, інтерпретатор форму, чи можемо написати формулу і бачимо вигляд нашого графіку результату очищення. Також програма дозволяє відкривати, можемо зберегти наші моделі у файл, тобто можемо на файлі десь переносити, щоб могли переносити, запам'ятати. Можемо відкривати ці моделі, можемо записувати наші знайдені розв'язки дані для якогось вже використання в майбутньому до відповідно ці точки знайдених розв'язків. Також то, що програма після опису роздання надається графіки, на графіку дозволяється масштабування, можемо масштабувати як збільшувати, так і зменшувати, прокручувати певну область. Також ще є можливо програма, де можливість виводити на попередньому складі, де були виводити залежність кожної компоненти від початку. Тут нам дозволяє програма виводити різну залежність. Тобто ми можемо таким чином намалювати фази портрети наших сигналів. Тож кажу, можемо штабувати графіки, зберігати і також якраз можемо працювати, маємо можливість змінювати мову явно, тут приписують основніця українська, англійська, російська та німецька. Наступний слайд. Тут якраз показує приклад роботи нашої програми, хто знає, що це рівняльне поле, це представлені в рівняльне другому порядку, зведені до системи рівняльне першого порядку, тому що тут здається система рівняльне першого порядку. Вводимо наші ці рівняння, бачимо приклади знайдених розв'язків на цікавці, у нас є фазовий портрет і інформація про інтегрування, які ми вибирали метод, який в програму очистили крок, інтегрування самоавтоматичного початку роботи. І також є ще крок інтегрування сім, це десь тобто стільки точок нам ми хочемо отримати. І параметри інтеграції, якщо вибираємо наприклад метод адам-самоавтоматичного, ще може користуватися, тобто в залежності від поки, яку ми задаємо для наших учасників. Наступний слайд, будь ласка. Хотів би зробити якраз особисто висновок, що було інтерв'ю, де я змогу створити якісні інтернатні засоби для навчання цілі. Переваги є їхня простота використання, інтерактивний інтерфейсний інтерфейс, можливість працювати, змінювати мультимедіалу, тобто, що за цей програм можуть працювати люди, які володіють різними мовами. І все. Дякую за увагу, питання. Так, просто справа. Ви казали про Q5.0, що він більш орієнтований на мобільні платформи, але наскільки я знаю, там він не існує на даний час не для Symbian, а не для, ну, для Mingo він існує, але в недоробленому стані. Там будуть ще кропки, вихід його буде у 2012 році. І розробники точно наголошують, що саме на фірма більш сама Nokia ми більше розкрується на свої пристрої. І також ми в майбутньому не пропонують, що не буде використовуватися Symbian, не буде вже використовуватися Symbian, а Windows Phone. Ну, не більш така орієнтація вже приходить. Добре. Ще пару коментарів. Ви казали про те, що є декілька версій з підтримкою того, але насправді це не різні версії, а тільки модель. Ні, це є і різні версії. Ми можемо поставити мобільну версію SDK, де ми можемо як створити так і консольні версії, так і з різними компонентами, які ми хочемо, так і працювати із мобільними пристроями, ну і з іншим створити графічні інтерфейси для просто створити якісь речі файлів, ну в клас лише створювати. А от є ще окремі версії, які є маленькі, тобто Qt SDK включає велику збірку, де є все. Але вона має дуже багато місця, і можна просто скачати, коли потрібно лише робити лише контрольну версію, можна скачати таку невелику версію і працювати тільки з нею. Нам не потрібно буде всього решту тягнути до собою. Це ще маленький коментар. Opera у останніх версіях не використовує Qt. Я розвів там приклади, де використовувався. Я згідний, але що для розробки Opera використовувався, значить він там застосовувався. Я не розумію.
Може вони зараз відновлять на час, використовують інші це, якісь засоби для формування. Але в минулому використовувалися. Не було зарадно. Которая считает дифференциальную работу. Вот если ее сравнить с тем, что есть в Octave, что есть в Scilab. Там есть очень мощные модули решения дифференциальных уравнений, особенно в Octave. Чем ваше преимущество по сравнению с тем, что есть? Ну, провал я назвал те, що от коли ви сідаєте до того чи схила, це так би консолі вирам. Треба знати, ну тобто, ми маємо знати такі команди, щоб задати ці. Там да, в схилабі одна функція. Там всього одна функція. Тут відбувається навчальні програми. Тобто в одної функції ти не навчишся, а тут є можливість правильно. Ні, я говорю на модулі рішення самого дифференціального уравнення. Основна перевага є те, що наприклад, коли ви сідаєте, якщо ви її не знаєте, тобто ви нічого не зробите. Тут ввели форму, натисне кнопочку і вже маєте. Якщо, наприклад, в складові задати систему рівнянів, то може, треба задавати функції для кожної цієї рівняння, потім це вчислювати. Задавати крок, задати шухні. Тут ввели лише функцію. Шахар, в Octave там цього не треба, там достатньо все автоматизовано. Функції там дуже мощні. Ну, але ну, тут більш інтуїтивно. То есть для, скажем так, для того, кто ничего не хочет знать, да? Ну, тобто, да, ну не то, щоб не того, щоб більше знати, про те, щоб людина могла сісти і зразу працювати, а не ще вивчати документацію, як воно працює. Низький порогове значення знає. Ну, я понял, да. Тобто сайла все-таки треба сидіти, читати чого. Читати цю документацію, тому що нічого не знову. Хіба такі прості обчислення зробили. Небольшое дополнение у меня будет насчет мобильных устройств. Есть порт под Android, NSSI называется, вот это так, маленькое дополнение. И вот мы все говорим, открытый СПО, СПО, но еще никто из докладчиков не предоставил ссылку на то ПО, которое было разработано. Вот вопрос и к всем, кто выступал. Будет ли ссылочки на репозитории или же на ваши личные ресурсы, где можно будет взять и посмотреть ваши исходные коды? Возможно, дополнить? Ну, насколько вот тут было... Ну, на самом деле, вы можете обратиться относительно моего доклада ко мне. По контактам я предоставлю вам ссылки на репозитории, это было как-то улучшено. Такі самі гранди, програма на мене на флешці, можу, тобто, код можу вам представити, в інтернет-ресурсах він ніде не, поки що ніде він тажен, тому що відбувається ще до опрацювання, ще буде, напевно, додавано кілька, може, методів для інтегрування більш жорстких систем. Тому ще ніде не викладається, ну, в майбутньому, напевно, буде... Це слушне зауваження. Вони всі доходять руки, значить, дійсно, зробити репозиторії, чи там десь підписатися на SourceForge, чи десь там, ну, не всі доходять руки до того і рухи. Ще маленький коментар. Відносно від мобільної платформи існує порт ще і під iOS. Ну і взагалі у п'ятій версії було зроблено багато роботи у сторону портового, ну, облегшення портування Qt на різних платформах. Він вміє робити графічний інтерфейс, тобто це набагато простіше, ніж програмувати, писати цілу програму. Але річ не про це. Я хотіла спитати ось що. Ви розказали, який Qt хороший. Взагалі це дуже хороша система, я з вами абсолютно згодна, бібліотека, яка дозволяє зробити щось таке потужне. А скажіть, будь ласка, а з якими труднощами чи недоліками ви зіткнулись, коли ви розробляли, чи не зіткнулись зовсім? Ну, на мою думку, недоліки не дуже комунікують, тому що він, оболонка сама є не має складнощів. Головний недолік те, що коли пишете свою програму, потім вам потрібно цією програмою поширювати і DLL-файли Qt Core, і якщо використовувати інші компоненти. Тому що якщо цього не зробити, вона, тобто або у вас має бути встановлений на вашій машині Qt, або ну, найкраще поширювати разом з ним додаткові файли. Ну, недолік тут буде займати більше місця тоді, тому що він сам Qt Core займає до 9 метрів і ще одна бібліотека до мегабайтів.
і до 10, тому розмір вже, тобто якщо хочеш написати навіть маленьку програму, розмір вже буде значний порівняно. Ну або треба, щоб у вас на машині був встановлений ключ, тоді не потрібно нічого поширювати, просто запускаєте, і все працює. Ну, таку, це основний недолік, з яким я зіткнувся, тому що... Монолітність, скажімо так. Так, тому що треба з собою тягнути всі діаленти. Треба чи вже? Потрібні моди. Ну, я ж кажу, проблема монолітності. Так, Qt-Core, щоб пошилось іще одне питання. Я не пам'ятаю, як вона називається. Qt-Core це точно потрібно пошити. Так, будь ласка. Плавно ми знаємо, коли ще щось робиш, то потім це стільки документувати, щоб опублікувати. Ось поки воно маленьке, його легше пояснити, чим його з'їсти інше. А потім до того пояснення різнішки, маленького сайтику додавати, коли воно росте. Бо зрозуміло, так? Коли воно розростається, чи вже великий проєкт. Так, тоді тобі треба буде робити великі зусилля, щоб його підняти, значить, ну, розкрити і так далі. Ми знаємо, ми собі з таким зустрічаємося. Сам, будь ласка, ще не питаємо. Використовується побудова графіка. Чи використовується бібліотеку сторонню? Так, використовується бібліотеку бібліотеку, так. QVT, а не Qplot. Я знаю, що є Qplot. Є Qplot, є QVT. Ну, кожен з таких так по-своєму, хорошо, я не досліджував, я використовував тільки QVT, тому що з нею набагато, ні, мені було набагато посередньо. Можливості кожна має свої різні, якщо вдатися детально, то можна досить, ну, багато чого зробити цікавості. При програмуванні логіки ви використовували частиці, чи частиці плюс плюс, чи кіт-контейнер? Саме інтегратор. Чесно. Кіт-контейнер, ми не дали. Ви ще раз. У нас зараз 5-й